На Канаду обрушився крижаний дощ. Обледеніння зафіксували в усіх куточках країни. Через слизькі дороги збільшилась кількість ДТП. З електродротів звисають бурульки. Під вагою льоду дроти рвуться, а електричні стовпи падають. У півсотні мікрорайонів Торонто тисячі людей залишилися без світла. У школах неочікувані канікули. Через обледеніння зупинився рух на залізниці. У Ванкувері за 3 доби насипало майже метр снігу. Денна температура впала до -22. На дорогах слизько, як на ковзанці. Найближчими днями тепла чекати годі, кажуть метеорологи.